Всім доброго дня. Зробили ми такий навісик в проєкті, був у нас. Ну і що, собственно, вийшло з цього. Просто навісик був, потім людина вже почала свій проєкт. Так от, підшива така, обложено все кирпичом, шлакоблоком, такий мангальний комплекс. Ну і ось так воно вже виглядає зсередини. Тому, кому потрібен навіс, звертайтесь, щось підскажемо, як в цьому випадку. І вже буде така красота. Всім гарного дня, до побачення.